Кілька сотень активістів зібралося біля будівлі облдержадміністрації. Серед них – представники громадських організацій «Фрайкор», «Правий сектор», «Спілка ветеранів АТО» та «Демократична Сокира». У мене усередині просто кипить. Я дізналася, що на наших позиціях будуть якісь орки ходити, незрозумілі. Це ганьба, повне приниження армії. Я не можу цього допустити. Ми цю армію створювали, ми її одягали, взували, кормили, поїли. І тепер кидати її просто під ноги ворогові, ми цього не дамо. Активісти вимагають звільнення очільника Офісу президента Андрія Єрмака та членів тристоронньої контактної групи Леоніда Кравчука та Вітольда Фокіна. Почалося все з того, що 5 вересня ватажок бойовиків так званої ДНР Денис Пушилін заявив про порушення перемир'я. Нібито українські військові облаштували позиції поблизу селища Шуми – це передмістя Горлівки. Пушилін почав погрожувати обстріляти українських захисників. 9 вересня на засіданні тристоронньої групи ухвалили сумісну інспекцію поблизу Шумів за участю ОБСЄ. Якщо ворог заходить на нашу територію, його потрібно або знищувати, або заарештовувати. Тим більше на цих позиціях ще не охолола кров нашого загиблого побратима. І це неприпустимо, щоб наші вороги-сепаратисти заходили на наші позиції. Натомість нардеп Богдан Яременко в ефірі 24 каналу запевнив, що бойовиків на українських позиціях не буде. Мовляв, йдеться лише про зближення на таку відстань, яка дозволить їх оглянути. Однак перевірка зірвалася. Кремль та бойовики висунули нові вимоги, які не обговорювалися. Зокрема, почали наполягати на відвідуванні нових точок поблизу лінії розмежування. В день 10 вересня окупанти відкрили вогонь зі стрілецької зброї. Обстріл був прицільним та спрямований на ділянку, де мала пройти зустріч представників СККК та ОБСЄ, і де були надані гарантії безпеки. Завдяки оперативності українських розвідників, дії збройних формувань Російської Федерації були спрогнозовані завчасно, тому швидко вдалося убезпечити не тільки військовослужбовців об'єднаних сил, а й представників СККК та ОБСЄ. До інспекції можуть повернутися за кілька днів. Принаймні про це в ефірі ТСН «Ранок» заявив Леонід Кравчук. Вікторія Бондаренко та Олексій Жичков. Медіагрупа «Об'єктив».